Чи чули ви коли-небудь про картезіанського водолаза? Цьому фокусу вже майже 400 років. Залишайтеся з нами. І ви не тільки дізнаєтесь, що це, але й зможете це повторити у себе вдома, чим безперечно вразити своїх друзів та родину. Ви на каналі Еврика Бісмарт, і ми починаємо! Ну а для початку трохи магії. Так, це дійсно має магічний вигляд. Але все має своє пояснення. Тож нумо, копнемо трохи глибше. Картезіанський водолаз. Хоча мені особисто більше подобається не водолаз, а пірнальник. Тож, картезіанський пірнальник – це механічна іграшка, яка працює за рахунок зміни плавучості тіла при зміні тиску, який діє на це тіло. Коротко і чітко, але чи стало зрозуміло? Думаю, ні. Якщо звернутися до першоджерел цього трюку, то я б виділив у першу чергу здатність повітря або газів до стиснення. Саме ця властивість газів у порівнянні зі стисненням рідин відіграє ключову роль при виконанні цього експерименту. Як видно з цієї простої демонстрації, що повітря в закритому шприці можна як розрядити, так і стиснути. При цьому після відміни дії сили система легко повертається в першопочатковий стан. Але такого не можна сказати про рідини, а саме воду. Для неї такі маніпуляції зробити важко. Це говорить про те, що коли ми прикладаємо тиск до посудини з водою, то цей тиск через неї передається на тіло пірнальника. Ось тут ми можемо побачити, як це працює. Зверніть увагу, як змінюється об'єм у жовтому пристрої. При підвищенні тиску у пляшці рівень заповнення пластикової ємності збільшується. І навпаки. Таку поведінку пірнальника можна описати формулою густини тіла. А саме, густина дорівнює відношенню маси тіла до об'єму, який воно займає. Тобто, чим менший об'єм при сталій масі, тим більша густина. А це значить, що коли тиск збільшується, повітря у посудині пірнальника стискається і об'єм пірнальника зменшується. Співвідношення маси і об'єму пірнальника стає більшим, ніж густина води, і плавучість стає від'ємною. Тому пірнальник починає опускатись на дно. Коли тиск зменшити, то повітря розширюється до попереднього стану, і співвідношення маси і об'єму знову стає меншим за густину води. Тому пірнальник знову піднімається на поверхню води. Система постійно шукає рівновагу у співвідношенні сил тяжіння та виштовхування. Розглянувши, так би мовити, принцип дії картезіанського пірнальника, пропоную розглянути те, як і з чого його можна зробити. Забігаючи наперед, можу сказати, що на цю роль підійде багато пристроїв та матеріалів. Але про все по порядку. У 18 столітті німецькі складови налагодили масове виробництво іграшкових водолазів-пірнальників, що збереглося, до речі, і до нашого часу. Найчастіше це були іграшкові чортики із закрученим навколо тіла хвостом. Через нього вода могла затікати всередину зі збільшенням тиску і витікати при його зменшенні. Такі чортики за періодичної зміни тиску починали обертатися, і тому за ними закріпилася назва «чорт, що танцює». Такі фігурки виготовляють у різних країнах, і вони по-різному називаються. Вважається, що основні умови, які мають виконуватися при виготовленні водолаза-пірнальника, це перше – наявність порожнини, яка має бути заповнена газом. Друге – це здатність тримати
вертикальне положення у воді. А третє – це збалансована вага. Або плавучість пірнальника має бути близька до нуля, але при цьому позитивна. Тож, виходячи з названих умов, на роль пірнальника підійдуть багато предметів. Наприклад, скляні пляшечки перевернуті догори дном та частково заповнені водою. Або ж аптечна піпетка. Також підійде багато інших предметів. Мені ж для демонстрації найкраще підійшли пластикові піпетки Пастера. Їх можна відповідно підрізати і додати обтяжувач. Після чого я просто приклеїв пластикову дитячу насадку для шпиць до велосипеда. Це потрібно для того, щоб можна було легко розрізняти кілька пірнальників між собою. Далі нам треба відбалансувати наші пірнальники. Для цього заповнюємо їх водою і акуратно випускаємо повітря, перевернувши пірнальник догори отвором. В результаті пірнальник має підійматись на поверхню трохи з запізненням. Я відрегулював моїх пірнальників так, щоб вони мали різну плавучість. Після цього ми готові спробувати. Як посудина з водою краще за все підійде пластикова пляшка. Її легко стискати і вона легко закривається герметично. Але зрозуміло, що для цього підійдуть і інші посудини, з якими виконуються умови герметичності і можливості впливати на тиск всередині. Як бачимо, коли у нас у пляшці кілька пірнальників з різною плавучістю, то ми можемо, регулюючи натиск на пляшку, заставляти один чи кілька пірнальників підійматися чи опускатися тоді, коли ми забажаємо. Тепер головне відпрацювати техніку непомітного натискування на пляшку, і ми готові демонструвати карколомні трюки. Ще один цікавий факт про картезіанського пірнальника. Змінюючи початкове заповнення водою, його можна відбалансувати так, що він буде до якогось рівня працювати з позитивною плавучістю, тобто спливати. Але занурюючись глибше, його плавучість зменшується за рахунок збільшення гідростатичного тиску стовпа води у пляшці. І на якомусь етапі гідростатичний тиск перемагає і плавучість пірнальника стає від'ємною, тобто він занурюється на дно. У такому випадку, коли плавучість пірнальника дуже близька до нуля, на неї впливають найменші фактори, що змінюють тиск. Наприклад, коли я робив цей експеримент, у кімнаті було досить тепло, і при герметично закритій пляшці і мінімальному газовому просторі під корком всередині пляшки досить швидко створювався тиск за рахунок підняття температури води, що призводить до розширення самої води, а також збільшення парціального тиску над поверхнею. І навіть такий невеликий тиск призводив до того, що плавучість пірнальника ставала від'ємною. Коли я відкручував корок, то тиск падав і пірнальник зразу підіймався на поверхню. На наступний день я знайшов в цьому і інше підтвердження. Я залишив велику пляшку закритою з 3 пірнальниками з попереднього експеримента на добу. І ось що я побачив. 2 з 3 пірнальників, які вчора мали гарну позитивну плавучість та плавали на поверхні води, сьогодні чомусь лежали на дні. Коли я відкрутив корка, то пірнальники вернулись у вчорашнє положення. Далі я хочу продемонструвати, що є предмети, які на перший погляд не виконують умови, які я сформулював для підбору пірнальника. Але вони також можуть бути використані для цього. Ось, наприклад, якщо відрізати головку сірника, то вона також буде працювати як пірнальник. Як це можливо, спитаєте ви? Адже тут немає порожнини з газом. Так, але її роль тут виконує сама деревина. Суха деревина – це пористий матеріал, де при висушуванні вода була замінена на повітря.
Ось ці пори і виконують роль порожнини з газом. А головка сірника, а саме суміш сірки з бертолетовою сіллю, служать обтяжувачем. Ось чому це також працює. Ще один цікавий предмет, який чудово підходить на роль пірнальника. Як бачите, герметично запакований дитячий шоколадний батончик дуже добре справляється з цією роллю. Ви скажете, він же герметично закритий і немає ніякого перетікання рідини. Так, але повітря чи газ, який міститься всередині упаковки, також може стискатися і тим самим зменшує об'єм упаковки з батончиком. Цього виявляється достатньо для того, щоб він змінив свою плавучість з позитивної на негативну. До речі, ви можете перевірити інші герметично упаковані предмети. З великою долею ймовірності вони також будуть гарними пірнальниками. Ну а я хочу продемонструвати вам ще один різновид пірнальників. Зворотній пірнальник-водолаз. Звучить як мем, але дійсно, якщо відрегулювати пірнальника так, щоб він занурився та ледь-ледь тримався на дні, а до посудини з водою застосувати розрідження, то пірнальник з початкового положення на дні винирне на поверхню. Якщо повернути тиск до нормального, то пірнальник знову потоне. Це працює точно так само, як і звичайний пірнальник, тільки ми змінюємо тиск в іншу сторону. Тому і рух пірнальника змінюється на протилежний. Ну і ще про одну пригоду. У мене є два приятелі. Вони дуже люблять пірнати. Але вони ще зовсім не досвідчені, тому обладнання для пірнання підбирати ще не навчились. Я їм допоміг. Зробив акваланг кожному, підібрав обтяжувач, щоб вони гарно тримали рівновагу у воді. Також підібрав об'єм повітряних балонів кожному індивідуально. Нумо погляньмо, як вони справляться зі своїм першим пірнанням. Так, занурення пройшло нормально. Спробуємо, як вони спливають на поверхню. Так, контрольний пірнальник вже на поверхні, а наші хлопці чомусь не спішать. Спробуємо ще раз. Ні, не виходить. Мабуть, все-таки ми допустили помилку в розрахунках спорядження. Пропоную вам, дорогі глядачі, виходячи з інформації, яку я надав у цьому відео, запропонувати в коментарях, що потрібно покращити у спорядженні наших молодих і недосвідчених пірнальників-водолазів. Але покваптеся, бо у них може закінчитись повітря. Також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Вам не важко, а мені буде приємно. Крім того, це дозволить розширити аудиторію для цього та інших цікавих відео. Дякую за перегляд.